Ростуть, як на дріжджах. Так висловлюються жителі Ужгорода про ціни в магазинах чи то на ринку. Користуюся тільки тим, що купляю овочі, м'ясо, то подорожчання є. Воно таке буває явне, буває скрите. Ріст цін, кажуть, помітно майже на всіх продуктах харчування. М'ясо, риба здорожчали трохи менше, ніж на 1%. На 2% зросла ціна на масло, молоко та сир. Та найбільше жителі нарікають на овочі, кажуть. Ціна вища майже на 5 гривень, ніж минулого місяця. Та все здорожчало. І страшно здорожчало. Ганьба нам. Бачите, цибуля була 7-8, а стала 20 і так далі. Ну, це не годиться. В Україні в нас такий багатий. На чорноземі, на все, я думаю, що це ненормально. Дуже все подорожчало, відчувається, тому що як з осені була картопля по 4 гривні, а зараз вже по 8. Це відчувається все і, скажімо так, споживчий кошик наш дуже подорожчав. Про здорожчання цибулі говорять і самі продавці. Та разом з тим, кажуть, зросла в ціні й капуста, морква та картопля. Її змушені закуповувати аж з Волині. Чому причина росту цін, не знають, та прогнозують зниження вже незабаром. Тепер подорожало. Із 4,50, 5,50, потім 6, тепер 8 гривень. Урожай є, Волинь є. В Добруні не садили, Волинь є. У Невицькому було хороший урожай. Урожай був по Закарпатті. І це оптові ціни. А от як економлять ужгородці? Кажуть, переважно закуповуються на зиму, адже цей період характерний для росту цін. Ходять на оптові ринки, де дещо нижча ціна. Однак, кажуть, зекономити вдається мало. Та й не завжди з користю для здоров'я. Поки ми будемо мати дорогий бензин, до тих пір всі групи товарів будуть дорожчі, ти ніяк не зекономиш. Але, звісно, моя порада особиста і, не знаю, принцип на власному здоров'ю не економити. Тому обирайте, дивіться, питайтеся, лабораторні дослідження питайтеся, якщо ви на ринку купляєте продукти.